Сталося попадання в житловий будинок та попадання між 16 та 21 поверхами. Дуже пошкоджені квартири. Зараз рятувальники продовжують шукати постраждалих. 6 вже постраждалих ми знайшли. Було загоряння ще на 2 поверхах приблизно площею 20 метрів квадратних. Евакуйовано було 80 осіб. Сейчас, тут момент. Все було добре. Я зараз виходжу, дивлюся, сонце світить, пташки співають. Кому ця війна потрібна? Кому потрібна ця війна? От так от вийшло. І на мій вік ще й війна попала. Вийшло, що нам сьогодні дали пайки в руки, сказали, їдальня не працює, їдьте куди хочете, чим хочете і як хочете. До побачення. Все. От ми йдемо з дідушкою пішком, вже Бог знає скільки кілометрів, серце вискакує, попросили хлопців, щоб поможіть. С 14 года. Ждали вот этого момента? Ждали, я говорю, аж прослезился. Наконец-то. Брошу и буду спокойно жить потом. Сотни бойцов вооруженных сил Украины приняли единственно правильное решение. Прекратили сопротивление, сложили оружие и перестали выполнять преступные приказы киевского режима. Доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що, немов я закликаю складати зброю нашу армію і йде евакуації. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати.
Слава Україні! As you can see, we are at the site of an attack that happened last night. Over the course of the evening, there was heavy fighting. We heard bombs around 3 a.m., 5 a.m., and even this morning. Just about 20 minutes ago, we could hear heavy fighting over on this side of the neighborhood, and we are expecting it to continue throughout the day. This area that we're in right now is controlled by Ukrainian forces, Ukrainian police, and we have some NGO workers from the Red Cross here as well. But we are not entirely aware of what's going on in the entire city, and we do believe that Russian forces have moved in closer to the center of the city. We'll see what the rest of the day brings. Heather Murdoch, VOA News, Kyiv, Ukraine.